Марія охороняє велику територію, близько 140 дач. У жінки є ще один колега, але основними помічниками були навчені собаки. Позаду мене саме цей незаконно викопаний басейн, в якому розводять господарство та через який страждають невинні чотирилапі. Охоронцям важко пильнувати таку велику територію. Вони стверджують, за 3 роки чоловік отруїв близько 15 собак. Проте під приціл потрапили не тільки сторожові, а й домашні улюбленці мешканців дачної зони. Вийшов давати собакам їсти, один прийшов їсти, другий не прийшов. Ну там буває, вони там двоє по подвір'ї бігають. Потім заходжу до хати, відкриваю двері, собака той, що не їв, вривається, вбігає в хату і в конвульсіях починає, так хвилин 5 ним кидало. І... Ви якось не намагалися поговорити з ним, вирішити цю ситуацію? Він, як сказати, він може підійти, вас вдарити, штовхнути. Власник не просто отруює собак, а жорстоко вбиває. Просто взяв і псам голову скрутив, я так розумію. Так. Вони вдвох. Він запрошує колегу, там такий колега, я громезний такий дядька. Він сам би того не зробив. Бо то навіть є от в експертизі написано, що людина мала надвелику силу. Зоозахисники кажуть, поліція зобов'язана зреагувати, тому що є документи. Є людина, яка написала заяву на цю людину. Там це не одна навіть виявилось, там не одна. Поліція би мала притягувати його до відповідальності або кликати хоча б на якісь допити і допитувати, та, чи він робив це, чи він цього не робив. Якщо вони його просто навіть не кликали і вони кажуть, докажіть, що це він робив. Щоб довести, що хтось вбив тварину, слів замало. Процедура схожа на розслідування вбивства людини. Це довго та затяжно. Адвокати кажуть, докази, які є у мешканців дачної зони, а це експертиза про те, що тварина з переламаними кістками, підписи потерпілих мешканців та заява в поліцію не дійсні. Такими доказами має бути огляд місця події, де виявлено труп тварини, експертиза. Я особисто не знаю жодної експертної установи, яка проводить експертизи про отруєння тварин. Також кажуть, люди втратили багато часу і варто було в перший же день звернутися до юристів, щоб за формою написати заяву і щоб у поліції були підстави нею серйозно зайнятися. Людмила Руденко, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.